За фактом виявлення людських останків на міському сміттєзвалищі правоохоронці проводять розслідування. Будинок на вулиці Даля 1 визнали аварійним. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. За фактом виявлення людських останків на міському сміттєзвалищі правоохоронці проводять розслідування. Вранці 2 квітня до Миколаївського відділу поліції звернулась працівниця Миколаївського полігону твердих побутових відходів з повідомленням – знайшли у смітті фрагменти людського тіла. За попередньою інформацією, останки належать жінці. Їх знайшли працівники сміттєзвалища. На місці працюють правоохоронці. Нам повідомили, що там є дві ноги жінські. І наші дії ми сообщили нашому руководству. Дві на теперішній час не встановлені особи звернулись до диспетчера сміттєзвалища, яка здійснює перепуск автомобілів, в принципі, на сміттєзвалище, і повідомили, що на території побачили рештки чоловічого тіла. Було повідомлено на чергову частину Миколаївського, виїздом при поверхневому огляді та більш детальному були виявлені рештки. Територію полігону обстежив кінолог зі службовим собакою. Також працюють експерти та оперативники. Судмедексперт повідомив, решткам приблизно доба. На теперішній час проводиться ряд слідчих дій, відпрацювання місць, звідки вивозилось сміття, тобто встановлений водій сміттєвоза, який привіз саме цю кучу, в якій були знайдені рештки. За вказаним фактом вирішується питання щодо внесення до єдиного реєстру досудових рішень за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Тривають слідчі дії. Олександр Гуртієнко, Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Проєктна організація на замовлення міської ради провела перевірку 12-квартирного будинку за адресою Даля-1 та визнала його аварійним. В кожній квартирі досі живуть люди. Чи можуть мешканці будівлі сподіватись на допомогу міста, з'ясовували кореспонденти Суспільного. Я не знаю вже, що... Я не знаю. Зранку прокинувся і я радий, що я проснувся. Ігор Панфілов мешкає на 2-му поверсі разом із матір'ю, інвалідом 1-ї групи. Говорить, коли заселялися у квартиру 20 років тому, все було ціле. Ну, ми її купили. Ми її купили, а потім воно як почало валитися. І куди не звертайся. Ну, ви бачите, що коїться. Ще й до сусідів іде. Я у підвал вже не ходжу. 2 рази там був, більше не спускаюсь туди. Там ще 41-го року труби. У підвалі на трубу опалення впала частина будинку. Нам вивели отоплення на вулицю. Нам вивели опалення на вулицю, але це тимчасово, адже буде зима і там вже ним не можна буде користуватись. Морози, воно все потріскається, всі ці труби. І ось так ми живемо. Тому взагалі боїмося заходити сюди і швидше прикинутися, аби не загинути під цими обвалами. Тетяна Довженко розповідає, щомісяця звертається до уряду та до президента України. Звідти відповідають, буде розглянуто. Члени бюджетної комісії Миколаївської міської ради розглядати питання відселення людей з аварійного будинку відмовились. Ми обращалися на комісію. Ми звернулися до бюджетної комісії, щоб нам виділили гроші. Вони нас вперше відкинули. Нічого не винесли на засідання наше питання. На 2-е ми прийшли. На жаль, також нічого. Вони розповідають, що Сенкевич у бюджеті визначив САВ розпоряджатись цими грошима. А вони не можуть, тому нас футболять, на жаль. І поки результатів ніяких немає. Голова бюджетної комісії Олександр Бернацький пообіцяв прокоментувати телефоном журналістам Суспільного, чому комісія не може рекомендувати виділення коштів на нові квартири для миколаївців. Коли зателефонували у призначений час і протягом всього дня телефон був вимкнений. За коментарем звернулись до профільного заступника Миколаївського міського голови. Бюджетна комісія може прийняти рекомендацію для міського голови, для квартирного відділу, для виконкому, розглядати питання по придбанню житла для тих людей, які мешкають за адресою Даля-1. Юрій Степанець говорить, мешканцям аварійного будинку запропонували виділити кімнати у гуртожитку. Мінімально, що могла зробити міська влада, вона зробила.
Мінімальне, що могла зробити міська влада, вона зробила. Вам запропонували відселитись у гуртожиток, ви відмовились. Тобто ви берете на себе відповідальність, що якщо щось станеться, винні будете ви. Я розумію людей прекрасно. Ніхто не хоче переїжджати з квартири до гуртожитку. А поки мешканці будинку очікують наступні висновки фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання інформація випуску. Передаю слово Світлані Вовк та Денису Бобкову. Ми ж з вами зустрінемось о 8:30.